Всім привіт! Вашу увагу лот під номером 3361, постільна білизна. Є різних форматів. Тут дві наволочки для подушки. Розміри можете побачити на екрані. Є різні наволочки. Матеріал поліестер та котон. Бренд Livarno. В лоті 25 штук. Також є така гарна наволочка з листочком. Лот коштує 740 гривень, а собівартість однієї одиниці 30 гривень. За деталями звертайтеся до наших менеджерів на Viber канал. Всім дякую!